Зараз ми будемо говорити з Миколою Рудиком, це начальник головного сервісного центру МВС. Говоримо про те, що відтепер починає діяти міжнародна доставка посвідчення водія за кордон. Адже розуміємо, що людям, які, наприклад, десь опинилися далеко, дуже важко отримати ці документи. Як це все працюватиме? Пане Миколо, з новим днем вас. Вітаю, студія. Доброго ранку всім глядачам. Скажіть, будь ласка, зараз ця міжнародна доставка посвідчення водія за кордон. Як його отримати? Що для цього потрібно? Станом на сьогодні велика кількість наших українців вимушена переїхати в європейські країни, переховуючись від війни. І до нас йдуть велика кількість звернень і питань щодо можливості оновити, отримати нове посвідчення водія тим самим особам, які станом на сьогодні знаходяться в Європі. Тому головний сервісний центр за підтримки Міністерства внутрішніх справ запровадив послугу виготовлення і доставки посвідчення водія саме за кордон. Нами ця послуга експериментально впроваджена по доставці посвідчення водія в Польщу. І хотів би розказати, який механізм для того, щоб замовити саме цю послугу, знаходячись в Польщі. Це тільки Польща зараз, а з Польщі можна далі вже відправити. Ми говоримо, що станом на сьогодні ми запровадили цю послугу, і ця послуга пішла експериментальним варіантом саме по Польщі. В подальшому так ми плануємо, в нас є плани поширення цієї послуги по країнах Європейського Союзу. По тих локаціях, в яких перебуває більша кількість наших українців, по тих локаціях, де ми бачимо певний попит, і поступово ми будемо цю послугу поширювати і по інших країнах Європейського Союзу. Розкажу, як наші українці, які знаходяться в Польщі, можуть цю послугу замовити. По-перше, треба зайти через сайт головного сервісного центру на електронний кабінет водія. Через електронний кабінет водія авторизуватися і зробити замовлення щодо тієї послуги, яку хоче отримати наш водій. І відобразити послугу – це або втрата посвідчення водія, причина поновлення або замовлення нового. Зазвичай ці причини йдуть по завершенню терміну дії посвідчення водія, яке отримав наш українець вперше. Потім зазвичай ці послуги йдуть, коли особа хоче поновити посвідчення водія і отримати останнього зразку. Далі ці послуги так само ми надаємо, коли особа втратила або в неї викрали це водійське посвідчення водія. І поширено ми бачимо серед попиту, це коли наші дівчата-українки одружилися і взяли прізвище чоловіка і хочуть перереєструвати в зв'язку з зміною прізвища. От. Потім наш водій обирає локацію саме по доставці, в якій країні він знаходиться, назву міста, вулиці, номер і таке інше. Далі сплачує за саме посвідчення водія і за доставку. Вартість цих послуг, ми кажемо, що до обміну посвідчення водія, воно буде десь близько 300 гривень, а щодо послуг по доставці і логістики, воно буде десь до 1000 гривень, орієнтовно 960-1000 гривень. Далі наші представники державного підприємства документ, отримавши у нас виготовлене посвідчення водія, передають і за допомогою Укрпошти направляють відповідне водійське посвідчення до тієї локації, яку відобразив нас водій. І хочу зазначити, що цю послугу може замовити будь-який водій, у якого в електронному кабінеті водія є інформація про наявність посвідчення водія. Хочу деталізувати, чого це стосується. Ми кажемо, що водії отримували посвідчення водія в будь-які проміжки часу. Що стосується реєстру, то інформація у нас міститься по всіх виданих посвідченнях водія в оновленому реєстрі з 2013 року. До 2013 року в сервісних центрах був інший електронний облік документу обігу. Тому якщо водія немає відображеного посвідчення водія, він має звернутися або до державного підприємства документ, або до територіальних сервісних центрів МВС. Якщо ми кажемо, що цей водій знаходиться за кордоном,
то він може звернутися, в тому числі і в Польщі, до державного підприємства документів. Щодо кількості цих заявок, які до нас вже надійшли на протязі цього тижня, то ми їх бачимо зараз орієнтовно 20, тих, які у нас на етапі опрацювання і в подальшому на етапі доставки. А те, що от історія, що ми можемо отримати якраз так само відновлювати свої посвідчення водія на території Туреччини, що це саме відбувається? Чи можете ви прокоментувати, адже є така інформація? Дійсно, ми поширюємо географію і країни, в яких наші українці можуть отримувати певні документи. І дійсно, ми нещодавно розкрили цю географію і поширили так само на Туреччину. Зазначу, що раніше наші українці могли виключно обміняти посвідчення водія по певних критеріях. То, що я зазначав, це і оновлення, це закінчення терміну, обмін прізвища. А відтепер ми можемо їх ще і у разі втрати поновлювати ці посвідчення водія. Для того, щоб отримати цю послугу, ми запровадили можливість і локації в Стамбулі, в Туреччині. Існує фізично центр державного підприємства «Документ», який спільно з нами опрацьовує ці заявки. Як відбувається ця процедура? Коли фізично наші українці звертаються в Туреччині, в Стамбулі, до представників державного підприємства «Документ», вони опрацьовують подані заяви, направляють каналами електронного зв'язку нам в Україну. Дистанційно ми опрацьовуємо можливість отримати, оновити, обміняти посвідчення водія, даємо в реєстрі відповідне підтвердження і фізично друкується посвідчення водія саме в Туреччині. І саме в Туреччині наші українці можуть отримати цей бланк, не приїжджаючи в Україну. Для того, щоб отримати цю послугу, то необхідно мати з собою паспорт громадянина України або у вигляді книжечки, або у вигляді ID. От, або в застосунку «Дія». Далі треба мати код ідентифікаційний і відповідно або старе посвідчення водія, або подати відповідну заяву у разі його викрадення відповідним працівникам державного підприємства документ. Так само хочу зазначити, що ми поширюємо цю географію наших можливих офісів надання послуг в країнах. І на сьогодні у нас вже працює 11 офісів державного підприємства «Документ». Вони розташовані, окрім Туреччини, ще й в інших країнах. Це у нас Польща, Чехія, Словаччина, Німеччина, Іспанія, Туреччина. Але замовляти поки що можна тільки в Туреччині. Тобто в Польщу, як ми зрозуміли, можна отримати завдяки Укрпошті, можна отримати своє посвідчення водія. В Туреччині можна його відновити, якщо в разі загубили або щось з ним трапилося. Все правильно я зрозумів? Так, дійсно. Так. Дякую вам, пане Миколо, за те, що доєдналися до нас. Нас дійсно дивляться по всьому світу, нам пишуть про це наші глядачі, наші месенджери, і розумію, що для багатьох це може стати якраз вирішенням цієї проблеми з документами. Дякую, що до нас доєдналися. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС, був з нами на зв'язку.